Правоохоронці Тернопільщини долучилися до всеукраїнської акції спільними зусиллями проти торгівлі людьми, повідомляє сектор комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Як протидіяти трудовому та сексуальному рабству, як боротися із торгівлею людьми, а також де і хто допомагає жертвам цих злочинів. На ці та інші теми спілкувалися з журналістами, представники правоохоронних органів, громадських організацій та посадовці Тернопілля. На даний момент зареєстровано 186, надано статус 186 особам, які постраждали від торгівлі людьми. Це ті люди, які звернулися за допомогою до державних служб. В Тернопільській області надано статус 14 особам, постраждалим від торгівлі людьми. Злочин торгівлі людьми, він зазвичай прихований. І люди не люблять і не хочуть розповідати про ті жахіття, які вони пережили. Це стосується і жінок, і чоловіків. А якщо ж жінка більш схильна до того, щоб відкритись і розповісти про те, що з нею сталося, то чоловіки, як правило, мовчать. Дуже часто жертвами сексуального рабства є молоді дівчата, які шукають легкого заробітку та кращого життя за кордоном. Нами проводиться документування злочину по торгівлі людьми, по сексуальній експлуатації. Значить, люди по інтернету значить, шукають молодих дівчат, малозабезпечених, красивих, яких заганяють в борги, після того проводять шантаж і відправляють за кордон. Італія, Польща, Чехія, де забирають документи і така безвихідь, де змушені працювати, надавати сексуальні послуги. Олександр Буняк наголосив, що одне з основних завдань сьогодні – це максимальне інформування населення про схожого роду обман. Людям потрібно розповідати, як саме уникнути сексуального або трудового рабства, а також допомагати тим, хто потрапив у такі тенета.